Меморіальну дошку Роману Лубківському встановили на стіні місцевої церкви, за долю якої ще за життя вболівав Роман Мар'янович. У радянський час храм був зруйнований, і 10 років тому Лубківський зініціював його відбудову. Все життя він присвятив відновленню храму. Він був одним із тих, хто стояв в початках віднови цього храму. Ми не раз, можливо, мали якісь суперечки, ми не раз, можливо, про щось якось сперечали, але знаєте, ми мали одну з ним спільну мету. Завжди ми прагнули чим швидше відкрити цей храм. Він був людиною особливою. Він прагнув прикрасити наше село, громаду, щоб направду цей храм віджив, відновився. Лишень декілька днів, можна сказати, дуже короткий час відділив його від того освячення храму. Він не зміг молитися тут на освяченні, вже молився із неба. З особливим болем згадує про Романа Лубківського рідна сестра. Після смерті матері пані Івана опікувалася молодшим братом, підтримувала усі його починання. Каже, що навіть живучи за межами області, Роман продовжував дбати про рідне село. Працював, гроші давав, постарався тихо робити. Скільки років? Весь час школу будував, щоб робити. Він хотів для село, щоб наше історичне село. Бо з нашого села вийшло багато вчених людей. Вийшли, він ще хотів поставити пам'ятник священника, який заіснували просвіту Івану Гуляйському, Платону Карпінському, Ізидорові Горецькому і Йосипу. Відновлений храм почав діяти у 2015-му. Після того у синів Романа Лубківського з'явилася ідея встановити батькові меморіальну дошку. На ній викарбували вірш Лубківського, який передає найбільшу боязнь письменника. На цій таблиці написані батькові слова, що я хотів відновити храм і почав його будувати. І сумно мені, хто буде молитися на цій землі після мене. Батько повертався сюди для того, щоб відновити цей храм не для себе. Не для себе він прожив своє життя. Не для себе він створив так багато. Я дякую, бо це є найважливіше почуття, яке сьогодні переповнює мене і нашу родину, про те, що ви пам'ятаєте. Поспілкуватись із рідними Романа Мар'яновича, глянути на хату, у якій ріс, згадати, що любив і про що писав, в Острівець приїхали колеги-письменники зі Львова, Тернополя і Теребовлі. Він наш патріарх, наш зверхник, наш наставник. Ми по ньому рівняємося і, звісно, жити і працювати в спілці після Лубківського важко, тому що є високий зразок, до якого треба тягнутися. Роман Лубківський не лише відомий в Україні письменник. З 1990-го він був народним депутатом України, і саме з його ініціативи започатковано президентську традицію – складати присягу на Пересопницькому Євангелії. Лубківський повсякчас працював на благо рідного села. У 2007-му заснував іменну стипендію для найкращих учнів Острівецької школи. Однією з тих, хто отримав цю нагороду, була і Олена Мадараш. Саме премія Романа Лубківського заохочувала молодь до кращого навчання. Такі важливі моменти, як краще засвоювати матеріал, краще заохочення, краще підтримку навіть з його боку. Саме для молоді було важливим те, що така людина була готова співпрацювати з нами, оскільки небагато людей готові жертвувати свої кошти, свій час на саме підростаюче покоління.